Рада змушена прийняти конструктивні рішення, тому що, вибачте, цей політичний кризис, криза ця вся, ці всі політичні розборки, скоро нам всім будуть по цимбалах, тому що я на цьому тижні була на конгресі людей-аграрів, які займаються вирощуванням великої рогатої худоби і молока. І коли мені фермери говорять, що внаслідок, знову ж таки, ганебної політики уряду, здачі інтересів України на догоду Міжнародному валютному фонду, ми скасували спецрежим для виробників м'яса і молока, в них були збитки по 2015 року, фермер виступає, в мене збиток з Тетіїва 531 тисяча гривень від молочарства. 15-й рік. В 16-му році я ще почав до всього платити ПДВ. У мене збиток буде більше мільйона. Коли в Україні настане голод, тоді нам буде не до політичних розборок.